Всім привіт, мої любі! Мене звати Яна і ви на моєму каналі. Сьогодні хочу підняти з вами тему контрастів Туреччини. Звісно, в більшій мірі я буду говорити про сам Стамбул, тому що я проживаю в Стамбулі, але при цьому, при всьому, я думаю, що навіть з інших міст Туреччини люди впізнають ці контрасти. Тому поїхали, давайте починати нашу пригоду. Хочу почати з того, багато новеньких. Я Яна, яка проживає в Стамбулі вже 13 років. Сама я українка з Києва. І Туреччина – це дійсно та країна, яка шокує. Я зрозуміла, що так як я вже давно живу в Туреччині, я вже якось звиклась з якимось поступками турків, да, що щось працює, щось не працює. І ти вже якось не звертаєш на це увагу. Але, незважаючи на це все, якщо копнути, то Туреччина – це реально країна, яка просто шокує. А в даному році, коли ще є супер висока інфляція, коли рівень життя людей зменшився, Туреччина показує свої приховані сторони. Ну, саме перше і саме елементарне, в Туреччині не працює Apple Pay. Так, вам не почулося, в Туреччині не працює Apple Pay. Точніше як, він працює, але працює, якщо у вас там підв'язане картка іноземного банку, наприклад, як у мене монобанк підв'язаний, тоді ви можете їм оплатити. Але тут є декілька моментів але. Перший момент – те, що посттермінали є в Туреччині, які приймають тільки турецькі карти. І якщо ви будете проплачувати своїм Apple Pay, вона у вас просто не пройде, у вас тоді запитають фізичну карту, і коли побачать, що це карта іноземного банку, тоді вам принесуть інший посттермінал, який підтримує роботу іноземного банку. Ви можете одразу про це сказати продавцю, що у вас іноземна банка, що це не турецький банк, і він одразу вам принесе цей посттермінал. Незважаючи на те, що Туреччина, на мою думку, суперцифрова країна, тут просто все робиться онлайн. Покупки. Я навіть не ходжу в магазини фізично за покупками, я це в основному роблю в онлайні. Прошу вибачення, у мене тут моє дитя прийшло до мене. Дитя, люди просили, щоб я тебе показувала. Ось яке дитя у них. 6 кілограмів рижого золота. Не циганського, ні. Рижого, чистого, банківського золота. 6 кілограмів. 6 кілограмів. Циганське золото не беремо, беремо чисте. Да? Різик. Отак от ми і працюємо. Не хвилиночки без мене, вона лягає в мене на ногах, і ми продовжуємо працювати. На чому я зупинилась? На тому, що, на мою думку, Туреччина – це суперцифрова країна, але мене дивує, чому тут нема саме Apple Pay. Мені здається, що це сам Apple не хоче з цим зв'язуватися в Туреччині. І це дійсно дуже цікаво, тому що коли я, наприклад, щось оплачую своїм Apple Pay, на мене продавці просто дивляться за такими очима і кажуть, а у вас що в чохлі телефону є карта? І я така, ні, це Apple Pay. Я зараз вам розкажу, як це працює. І я така думаю, новатор в Туреччині. Але це дійсно так. І незважаючи на це все, я хочу сказати, що, наприклад, якщо ви підете на базар, і це я кажу не тільки про Гранд Базар, найбільший в Туреччині, а саме місцеві базари, які у нас бувають раз на тиждень, це люди, які привозять свої продукти з сел, і їх якби місцеві тут купують. І хочу сказати, що навіть у цих людей на базарі є посттермінали, і ви можете заплатити карткою. Ну, типу, проблем взагалі з цим немає. Ось така прикольна історія. До речі, скажіть, це вас дивує чи не дивує? Тому що була одна така, один раз моя мама забула телефон вдома, і в неї Apple Pay підв'язаний під Apple Watch. І, знаєте, якщо ще телефоном, вони, напевно, думають, що там дійсно якась картка, типу, під телефоном.
А от якщо годинникому ви проплачуєте, то це взагалі в них просто шок. Вони просто в шоці, як це взагалі відбувається. І мама один раз проплатила годинником, і це просто не потрібно було бачити цього продавця. Він такий стоїть, і в нього просто тисяча і одна емоцій на обличчі. І він такий, а як це відбулося? І потім я йому почала розказувати, як Apple Pay підв'язується під Apple Watch. Ну, коротше, це була дуже-дуже цікава історія. Все, що вам потрібно знати про нашу з Алісою роботу. Хтось Петуня? Ти Петуня. Ти Петуняла? Вона вам передає привіт, але трошки дрімаючи. В Туреччині, на жаль, не працюють електронні системи типу PayPal, Skrill, Neteller і тому подібні. Я не знаю, з чим це пов'язано, але вони просто тут заблоковані. І мене зараз зрозуміють багато фрілансерів, хто працював так, як я. Тому що в основному фрілансерам платять чи на Skrill, чи на PayPal. І це просто біль у всіх фрілансерів, які живуть в Туреччині. Тому що вивести на турецьку карту це неможливо. І плюс відкрити сам аккаунт в Туреччині неможливо, тому що він заблокований. Я до якогось періоду свого життя, коли працювала на фрілансі, відкривала його під українську адресу і потім з нього перекидувала кошти на турецьку карту. Потім, наприклад, в Скрілі це заборонили робити, в Пейпалі це інколи досі проходить, але теж не завжди. Я не знаю, що вам порадити, єдине, що ви можете якось відкрити, типу, як приватне підприємство в Україні, оформити його під карту Монобанку, і Монобанк може вам доставити карту в Туреччину. Таким ось макаром ви можете виїхати. Інших варіантів, мені здається, тут просто зеро. І навіть коли, я, знаєте, у мене був блог в Інстаграмі на 16 тисяч, я з одним адвокатом спілкувалася про те, що мені потрібно відкрити підприємство під Інстаграм, тому що я планувала там продавати якісь свої послуги, і сказати, що я фрилансер і ось хочу працювати якби на Туреччину, да, платити податки тут. І, до речі, це дуже відома людина в Туреччині, він російськомовний, але він з Туркменістану. І хочу сказати, що він мені тоді сказав, ні, я не знаю, і я така, ти не знаєш? Ну, блін, ти кажеш, що ти такий крутий, у тебе все там на мезі, але ти не знаєш. І це мене дуже здивувало, тому що на той момент вже в Україні фрілансери давним-давно платили податки і нормально собі працювали, без всяких проблем. Наприклад, щоб користуватися місцевим транспортом, вам потрібна ось така Істанбул-карта. Вона є з різними картинками, суть справу не змінює. Хочу вам сказати, що раніше цю картку можна було купити тільки в спеціальних кіосках. Ви підходили, казали, що вам потрібна Істанбул-карта, вам її продавали. Потім її почали продавати вже в таких спеціальних банкоматах, де зараз ми її по факту поповнюємо. І можна було її купити тільки за готівку. Зараз вже можна купити за картку, тобто, ну, якби безналом, так? І можна ще її поповнити в різних додатках на телефоні, як в банківському додатку, так і в додатку Istanbul Card спеціальному. Тобто Стамбул в плані технологій, він прогресує, росте, і це реально круто. Але є і великий-великий контраст всього оцього шляху. За рахунок просто якоїсь шокуючої інфляції, рівень проживання людей в Стамбулі і взагалі в Туреччині дуже різко впав. І навіть вчора передавали по новинам, що велика кількість турецького населення не можуть дітям купити памперси і дитяче харчування, оце типу в баночках, різні суміші, тому що ціни виросли настільки, що середньостатистичне населення не може цього собі дозволити. І розумієте, із іншої сторони, ось така цифрова
просто держава, де ти все можеш проплатити в один клік. Це просто не вкладається в голові. Ще таким цікавим фактом є те, що Стамбул, наприклад, це те місто, де ви ось так от просто за один день можете витратити як $5000, так і 500 лір, грубо кажучи. Тобто, що я хочу сказати, тут за рахунок населення, за рахунок різноманітності населення, ви можете купувати дуже дешеву їжу на вулиці, і ви можете піти просто в якийсь супер-люкс-лакшері мішленівський ресторан і витратити взагалі якісь дуже-дуже великі гроші. Таких міст насправді не дуже багато, якщо так взяти в цілому, тому що все одно, щоб, наприклад, витратити дуже багато коштів в одному місті, вам якісь потрібні броні там завчасно робити. В Стамбулі теж можна, але і без броні ви просто отак от гуляючи і зайшовши в декілька закладів, ви можете просто ось так от спустити $5000. Це така, знаєте, грань між бідністю і супербагатими людьми. Коли я переїздила в Стамбул 13 років тому, тут великою такою, де великим таким пластом населення був якраз середній клас. І мені це дуже сподобалось, тому що саме середній клас, він, як правило, відкриває невеликі якісь компанії, невеликі бізнеси. Так, вони не платять якихось шалених податків, але при цьому вони тримають економіку Туреччини. Мені це дуже сподобалось. Але зараз ось цей пласт середній, він якби затирається. Тут зараз є чи бідність, чи багаті. Тобто, наприклад, якщо раніше турок міг собі дозволити купити квартиру, то зараз середньостатистичний турок вже не зможе собі купити квартиру, бо її ціна, як я вже казала дуже багато разів, в Стамбулі, в новій будівлі, 1 плюс 1, це десь 180-190 тисяч доларів. А при зарплаті там в 20 тисяч лір, і то це не у всіх 20 тисяч лір, є і по 15, і по 14, і менше. Тобто навіть назбирати на іпотеку, ви навіть іпотечний платіж не зможете погасити. Тобто, знаєте, в великих містах завжди є таке різноманіття населення, різних секторів, різного рівня проживання, але зараз в Стамбулі це відчувається просто як ніколи. Що мене дуже бісить, це те, що, як я кажу, якісь блогери-вискочки, які тільки починають, які переїхали до Туреччини, і вони кажуть, в Туреччині взагалі нема отоплення квартир. Блін, є в Туреччині отоплення квартир. Вони просто говорять про якесь місто, загалом це курортні місця, в основному це може бути Аланія, Кемер, Белек, це може бути Ізмір, деяка частина Ізміру, в яких дійсно нема отоплення за рахунок того, що це місця біля моря. І там навіть сніг, якщо і буде, це там раз на 20-30 років. Це просто температура дуже відлічається. Якщо, наприклад, ми тут входимо вже в там чуть би не в цих шапках-ушанках, тому за рахунок моря, тому що в нас дує холодний вітер, і в нас є сніг і холодно в Стамбулі, то вони в цей момент можуть ходити в таких дутиках, безрукавках, і їм буде ок. Але це не говорить про всю Туреччину, що по всій Туреччині нема отоплення. Отоплення є. У мене, наприклад, в Стамбулі центральне отоплення, а в мене нема батареї, у мене все отоплення йде з підлоги. Це нова система, яку зараз дуже багато де приміняють в квартирах, в нових будівлях. Але дійсно, в тих регіонах більш теплих, у них чи взагалі нема отоплення. Дуже часто ви можете побачити сонячні батареї на будинках, дуже часто обігрівають квартири просто кондиціонерами. І є також люди, які просто за свої кошти собі ставлять дуалгаз, це природний газ, тобто котел, і теж роблять собі отоплення. Це є дійсно, і не потрібно, знаєте, всі міста Туреччини
просто в одну кучу згрібати, бо це дійсно не так. Є міста, де нема отоплення, а є, де є. Тому що якщо б в Стамбулі не було б отоплення, ми б тут уже всі дружно віддали Богу душу. Тому що, ну, тут дуже холодно взимку, дуже. Який би у вас офігенський класний район не був для проживання, в цьому районі завжди буде одна-дві вулиці чи декілька будинків, де живуть цигані, де живуть турки, які ще топлять будинок вуглем, і в них стоять пічі просто там в двохповерховому будинку, чи навіть три поверхи, може, вони топлять вуглем, що дуже-дуже шкідливо для здоров'я, де страшно ходити, де напіврозвалені будинки. І який би ви дійсно не вибрали район, навіть якщо брати по Стамбулу, бо це дуже багато різних районів, навіть в тому ж Кадикьої, навіть в кварталі, де я живу. Наприклад, моя вулиця в кварталі, де я живу, реально дуже така класна, навіть фенсі, я б сказала. А от уже там зайти за рогом, там будуть вже розвалені якісь цигані, і там вже, ну, типу, я одна вже, то ти не піду, бо там якось стрьомненько, прийдеться там сережки знімати, каблучки знімати, ну, коротше. Бо, може, вони вас і не тронуть, може, і не тронуть, але є варіанти, що тронуть, тому що я коли жила в Шішлі, в нас там теж, саме на моїй вулиці, було класно жити. А якщо спуститися трішки вниз, то там такі турецькі цигані, я їх так називаю. І мені подружка каже: слухай, а чого ти так ідеш типу поверху? Ти пішла б знизу, тобі так було б швидше. А я така думаю, блін, я там ніколи не ходила, а я із тих людей, яка завжди вибирає нову дорогу додому, знаєте, щоб роздивлятися будинки, як люди живуть. Коротше, я така: о, клас, я тою дорогою ніколи не ходила. А там дорога, там просто гори, отак от, отак от. Якщо я жила зверху, тобто в мене не було ні спусків, ні підйомів, то там ось так от просто, реально. І я йду, а там, знаєте, стоїть така реально шпана. Вони набагато молодші за мене, але по їх виразу обличчя я зрозуміла, що мені просто триндіяц, триндіяц. І вони такі: шкис, гельбура я. Такі, типу, ти, дівчина, іди на сюди. Блін, я тоді так пересрала, скажу вам чесно, я, блін, отак от летіла по цим горах, вверх-вниз, вверх-вниз, вверх-вниз. Коли я вже вийшла на свою вулицю, я так сказала: фух, я вже просто в безпеці. Тому тут потрібно, якби, це теж враховувати, якщо ви шукаєте прям супер-супер ідеальний район і вам дозволяють ваші фінанси, тому що такі райони, як правило, дорожчі, нормальні, чим якісь незрозумілі, то ви повинні розуміти, що навіть в таких районах ви все одно знайдете пару ось таких от вулиць. Як я казала раніше в цьому відео, люди вже починають бідніти в Туреччині, і це вже видно дуже наглядно. Навіть коли ви ходите за продуктами в маркет, як люди розраховуються на касі. І знаєте, у нас була розмова з подружкою, вона каже: слухай, ну в принципі, якщо в Стамбулі класно заробляти, то тут можна класно й жити. Я з нею погоджуюсь, є такий варіант, ну тобто можна не прив'язуватися до рівня проживання, да, в країні. Я з нею погоджуюсь, тому що, наприклад, такі країни, як Індонезія, Танзанія, наприклад, Балі, навіть якщо ми беремо як острів, да, як місто. Це Балі, наприклад, там взагалі, там місцеве населення, вони просто настільки бідні, що в них на взуття нема грошей. Але при цьому, при всьому, це рай для фрілансерів, тому що вони туди приїжджають, в них кошти йдуть з інших країн, в них все в валюті. І при цьому, при всьому, на Балі відкриваються дуже класні якісь фенсі місця, де ви можете класно і потусити, і поїсти, і насолодитися якимись фруктами. І це типу ок. Це класно. Але коли ми повертаємося до того, що окей, я тут заробляю дуже класно, я можу собі влаштувати тут класне життя, але потрібно думати, що в нас є продовження. І наші діти рано чи пізно вони з'являться, вони підуть в це
суспільство. Їм потрібно буде тут навчатися, здобувати знання. Так, ви можете сказати: «Тетяна, ти можеш їх віддати в якусь дуже класну школу». І будете праві. Я зможу їх віддати в таку класну школу, де вони там будуть і англійську вчити, і в них будуть класні там якісь вчителі за кордону. Це все можна зробити. Але дитина в школі не живе. Вона приходить додому, потім виходить на подвір'я, бо вона хоче погратися. Вона знову зустрічається з різними дітьми. З різними дітьми, кажучи, це бувають діти, які просто дивляться на своїх батьків, які просто плюють сімки і роблять потім те саме. І дитина все одно улавлює і цю хвилю якби виховання, і все одно це змінює її світогляд. Так, це якби маленький такий відсоток із всього негативу, але він має право бути. І коли є вибір поїхати в якусь більш розвинену країну з більш високим рівнем життя, чи залишитися тут, ну, на даний момент я би вже про це думала. Раніше я про це взагалі ніколи не думала. Зараз вже настав той період, коли я вже починаю думати, а що якби і що якщо. Хочу вам просто, знаєте, розкривати всю правду, тому що дуже багато людей показують тільки позитив, а насправді тут дуже багато негативу, особливо в останні 2 роки, на жаль. Шокуючі контрасти ще в тому, що в Стамбулі дуже багато таких широких, дуже гарних сахілій, тобто набережних, де люди можуть прийти і робити пікнік. Турки, в принципі, такі, вони люблять пікніки, класно поїсти, почилити. І коли ти йдеш і ти насолоджуєшся цією красою, навіть в Європі не всюди є такі великі набережні. Тут прям набережні, я не знаю, як вам пояснити, наприклад, з Карталу може йти аж до Кадикьою, і це скільки кілометрів, я навіть не знаю, напевно, 100 точно є. Ну, може не 100, но я не знаю навіть скільки там кілометрів. Ну, мені здається, 60 може бути, якщо так от чисто по набережній йти. І вони дуже широченні, дуже класні. І коли ти бачиш цю красу, якою навіть не всюди в Європі є, і сидять просто люди, знаєте, я вже... Ну, якби старе покоління, я не можу на них наговорювати, тому що тут багато людей, хто приїхав із сіл, вони такі не дуже чистоплотні, але коли я бачу людей мого віку чи молодші, і вони оце сидять, лускають ці сімки і просто кидають під ноги, і ці набережні, ця вся краса, вона просто, знаєте, ось так от зникає. І я настільки зла завжди, чи ти йдеш, і якась бутилка пластикова валяється, при тому, при цьому, що для сміття бак ось буквально там 2 кроки. Мене це дуже бісить, дуже засмучує насправді. І я дуже сподіваюся, що колись це зміниться, дуже мені цього хотілося, тому що Туреччина – це ця країна, яка дуже багата на свої красивіші, найкрасивіші види. Хочете гори, беріть гори, хочете там якісь Мальдіви, їдьте на Салда, на озеро, хочете там якесь таке море, сяке море. Тут є все просто для гарного проживання, тут є класний клімат, який дуже багатьом підходить насправді. Але ось такі моменти і ось такі контрасти зараз, вони просто дуже-дуже сильно тригерять, на жаль. Незважаючи на те, що Туреччина – це мусульманська країна, тут з повагою відносяться до інших релігій, і до протестантів, і до ортодоксів, і до католиків, і навіть до різних синагог там, да? Тобто тут, незважаючи на те, що це мусульманська країна, тут всі живуть в повазі до релігії, і ніколи я не чула, що там, типу, а ти не мусульманка, сором тобі, ти вже тут живеш, давай приймай мусульманство. Ні, такого ніхто не робить, тут все це дуже-дуже френдлі.
Ну і останнім пунктом я би хотіла додати те, що, звісно, навіть якщо ви просто так от будете дивитися на Стамбул, ви побачите, що тут буде стояти дуже стара розвалена будівля, а тут буде стояти такий просто холдинг, офігенний просто, там скляний з вертолітною посадкою, тобто... Ось це порівняння цих контрастів, це, звісно, вау. Я, знову ж таки, трохи засмучена в тому плані, що не перебудовують старі будинки, які можуть знести, якщо буде землетрус, а будують нові, і нові не віддають тим людям, які живуть в старих, а просто продають новим людям. Це мене дуже засмучує, але в цілому, це дивиться дуже прикольно, коли ви так ідете, знаєте, історичний такий вугол, якийсь вугол, і тут пшух, і висотка якась нереальна просто. Це класно, така урбаністика мені до душі. Я люблю, коли змішуються якісь такі несумісні смаки, скажімо так. До речі, напишіть в коментарях, як ви відноситесь до таких шокуючих контрастів. Що вас шокує більше за все? І щоб ви могли, в принципі, додати про себе, можливо, про Україну, де ви зараз живете, і що вам навпаки до душі. Наприклад, що є таке суперконтрастне, але вам це супер класно заходить. У мене було все на сьогодні. Сподіваюся, що вам було тут затишно, приємно і цікаво. Діліться в коментарях темами, які б ви хотіли побачити у мене в майбутніх відео, тому що зараз я собі роблю такий великий тудуліст, з якого потім буду вам знімати різні відео про Туреччину та Стамбул. І таким чином ви допомагаєте мені відшукувати найцікавіше, що цікавить саме вас. До скорої зустрічі з вами. Па-па-па-па!